Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ярошовець. Росіяни спалили російську колону біля Курськ, прийнявших її за танкову колону ЗСУ. Російські пілоти розхерачили свою танкову колону з десантом на броні, спалили ракетами, познімали, а потім доповіли своєму командуванню про перемогу над укроповськими танками. Коли з'ясувалося, що російські пілоти-штурмовики розхерачили ракетами свою же колону, цю справу зам'яли. Хоча фото на російських телеграм-каналах і пабліках військових уже повикладали про спалену укроповську танкову колону. Ну що ж, поздоровимо російських пілотів з вдалими влучаннями по своїм же рашистським танкам. Так, російські пілоти, тримайте і далі. Усі військові частини танкові колони, яку йдуть на допомогу в Курську область, російські пілоти бажано би бомбили, знищували, а потім рапортували, що це знищена українська техніка. З вами український історик та журналіст Ярошовець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.